А про які політичні сили ви маєте на увазі, на які ми нападаємо? Про московську зозулю Юлію Тимошенко? Так вони із Петром Олексійовичем ліпші коріша. І посередник у них газовий корупціонер Оніщенко, який сьогодні в бігах. Тобто Оніщенко, вони друзі? Звісно, до останнього часу, поки бабки там... Що сварить людей? Гроші. Або ревність, або гроші. От не поділили гроші корупційні, які Оніщенко в українців крав на газовому ринку. Посварилися. Оніщенко продав Тимошенко посаду міністра екології. Ми ніяких посад не продавали, а Оніщенко продала свою квоту. Тимошенко продала Оніщенку газовому корупціонеру, який сьогодні ховається від українського правосуддя, який украв мільярди із газових скважин. А Тимошенко йому продала посаду міністра. І освятив все це президент Порошенко. Тому хай вони між собою розберуться. Я посади міністра не продавав. І з президентом Порошенком ні про що, на відміну Тимошенко і від Оніщенко, не домовлявся. Тому хай вони між собою розбираються. Я у те Шарашкіну контору і корупційне болото влазити не хочу. У Тимошенко друзі Лазаренко, з яким вони в офшори бабки виводили. Разом десь там із Порошенком рахунки тримають в офшорах. У Тимошенко друзі, це Оніщенко корупціонер. Той їхній Путін, їхні друзі, Медведчук, Льовочкін, то компанія нам не друзі. Наші друзі, баба й дід у колгоспі, шахтар, будівельник, лікар, вчитель, ото наші друзі і найближчі люди, а не корупціонери. Якщо говорити за голосування, покажіть мені хоч одні голосування, де ми голосували те, що вигідно банку. Я можу вам нагадати цілий ряд законопроєктів. Зміни до Конституції, які вимагав президент Порошенко, ламаючи через коліна парламент. Єдині, хто утримав, наша фракція не голосувала. Зміна закону, щоб призначити кума Порошенка Луценка генеральним прокурором. Ми не голосували ні за зміни до закону, ні за призначення Луценка генпрокурором. Останні голосування за зручного президенту Порошенку аудитора НАБУ, коли витягли чорта якось із табакерки на прізвище Сторч і хотіли його протягнути. Наша фракція за це не голосувала. Я можу навести масу таких голосувань. Ми голосуємо тільки за ті закони, які потрібні нашій країні. Обороноздатність, безпека, соціальні закони, соціальний захист людей, підвищення пенсій, підвищення зарплат, земельна, щоб не дати роздербанити землю. Я автор мораторію про заборону продажу земель, про продовження мораторію. Я готовий відповідати за кожен наше голосування і за кожен законопроект, який ми підтримали. Пане Олеже, останній законопроект, 13 квітня, закон про ринок електроенергії. Да. Голосували? Голосували, звісно. Голосували і що? Незважаючи на ризики того, що, можливо, це підвищить вартість електроенергії, що буде підключення електроенергії, плата за підключення до мережі електроенергії і так далі. Дивіться, зверніть увагу, хто єдиний виступає проти цього законопроекту? Тимошенко. А Тимошенко, фракція «Батьківщина», «Народний фронт», зокрема, політична партія «Воля», «Свобода». Та почекайте, «Свобода». Що таке політична партія «Воля»? Ви не розказуєте про фейки. Да, ну вони не голосували, вони тут у мене в студії на ефірах просто кричать про цей секунду. Закон. Секунду. Значить, єдина, хто виступає проти цього закону, Тимошенко. Я розумію, чому вона виступає. Тому що, якщо ви хочете знайти найкращого фахівця в корупції, то це саме до неї. Юлія Володимирівна – найкращий фахівець корупції. В 96-му році разом з Лазаренком вивела з України, монополізувавши газовий ринок, вивела з України мінімум, як встановлено рішенням американського суду, наголошую. Бо вона ж буде розказувати, що українські продажі американського суду встановлено, що в 96-му році Тимошенко вивела в офшори 200 мільйонів доларів. Разом з Лазаренком. Гроші до сих пір не вернули. Тому, коли хоче реально подолати корупцію, хай верне бабки, які з Лазаренком украли з України. От коли вона, Порошенко, Лазаренко вернуть в Україні гроші, нам не треба за кредитами ходити. Чому ми голосували за закон про ринок електроенергії? Уся міжнародна спільнота, всі наші європейські партнери, в тому числі європейські енергетичні товариство, підтримують цей законопроект. Уже закон. Чому? З двох причин. Перше, демонополізація ринку електроенергетики, усунення ручного керування. Ми цим законом позбавили можливості в ручному режимі встановлювати тарифи, як це робить зараз НКРЕКП. В НКРЕКП сидить Вовк Рошенівський, якого президент Порошенко призначив. Цей Вовк зве олігархів, які сидять на цьому ринку. Григоришина, Суркіса, Коломойського, Ахметова і
ради їх оцей Вовко так між собою і в ручному режимі рахують тарифи, щоб йому откати давали. Він заносить їх на Банкову, а за все це платять українці. Так от закон, який ми проголосували за ринок енергетики, забирає всі ці повноваження Вовка. Прибирає корупцію на енергоринку. От саме тому ми голосували за цей закон. І коли, вибачте мене, увесь світ підтримує цей закон, і єдиний, хто проти, це Тимошенко, то я, для мене Тимошенко в цьому плані не авторитет. Для мене в авторитеті це європейська спільнота і увесь світ, який підтримує цей законопроект, тому що, вибачте, коли вони кажуть, що цей закон усуває корупцію, а Тимошенко каже, що цей закон дає корупцію, кому мені вірити? Тимошенко? Слухайте, да, вірити Тимошенко – це себе обдурити. Вона все життя бреше. Вона все життя бреше українцям. Я зрозуміла, що вони любили Тимошенко. Слухайте, питання, я не можу любити Тимошенко, вона вдвічі від мене старша. Я люблю молодших. Це по-перше. Я люблю свою Росію. Але саме той політичний опонент, на якого ви постійно спрямовуєте свої стріли. Тому що вона із Порошенком – це одного олігархічного поля ягоди. Вони обоє брешуть українцям. І Порошенко, і Тимошенко – це сіамські близнюки. Якщо не брати нижче пояса, я не знаю, яка там різниця в них нижче пояса, а все, що верхнього вище пояса, вони однакові. Це сіамські близнюки з олігархічного поля, які 25 років дурять, грабують українців, і сьогодні вони створюють видимість, що вони між собою борються. Це, знаєте, між собою в пісочниці бабки не поділили, борються, а хочуть знову обдурити українців.